У Чернівцях відкрилася виставка картин під назвою «Хай завжди буде сонце». Свої роботи презентували вихованці студії образотворчого мистецтва «Академарт», а також її керівник, відома художниця Лариса Куваєва. Про любов до мистецтва та картини з Парижа далі в сюжеті. Дуже вражає те, що роботи не для віку. Тобто ти дивишся на роботу, це рівень 15-16 років, а внизу стоїть 10-11. А мені дуже сподобалася виставка, тому що дуже такі яскраві кольори. Такі перші враження у відвідувачів виставки «Хай завжди буде сонце», котра відкрилася у Чернівцях. 170 робіт презентували вихованці студії «Академарт». Картини виконані в різних техніках. Є й а-ля прима, або іншими словами «мокрим по мокрому», масляний живопис, петриківський розпис та інші. Наймолодшому учаснику 6 років. Мені подобається ця виставка, бо тут багато гарних робіт. Тут можна подивитися, як всі художники роблять свої творіння. Крім того, свої роботи показала всесвітньо відома художниця і засновниця студії «Академарт» Лариса Куваєва. Серед представлених картин є роботи, які вона написала у Парижі. Мені подобається на Святій горі Монмартр. Моя картина, яку намалювала в Парижі, дуже мені, в мене був тоді дуже хороший настрій. Погода цікава і сонце, вона мені дуже зараз звучить в серці. Вихованці студії «Академарт» презентували свої роботи не вперше. У 2012 році ми виставлялися в Римі. Ось була виставка під назвою «Рим, мир і ми». От, в 15-му році у нас була виставка в містечку Мант у Франції. Своїми учнями Лариса Куваєва пишається і розповідає, що намагається робити все можливе, аби вони розвивалися всестороння. Вихованці студії таку турботу відчувають. Лариса Іллівна мене надихає творити більш кращі картини. Руку майстра у творчості учнів помічають і відвідувачі виставки. Техніка чудова. Чому? Тому що вона володіє чудовою технікою. Вона одна із сильніших на Буковині акварелістів. Назва виставки «Хай завжди буде сонце» не випадкова, а має символічне значення. Ви, напевно, вже знаєте, що коли дитина вперше бере до рук пензель і фарби, часто перше, що вона малює, це якраз є сонце. Юні вихованці студії «Академарт» розповідають, що у майбутньому хочуть пов'язати своє життя з мистецтвом. Аби надихнути на нові звершення, благодійники подарували дітям мольберти. Я хочу стати великим художником і навчитись малювати дуже дивні картини. Виставка триватиме до 21 лютого у Центрі культури «Вернісаж». Ірина Шевчук, Микола Остафі, Чернівецький промінь.